Материнська в'язниця. Далі реальна історія домашнього ув'язнення зі Стокгольма. Жінка 30 років не випускала з дому свого сина. Працівники поліції знайшли 40-річного чоловіка вдома в синцях та побоях. Що це – безмежна материнська любов чи сімейне насилля? Розбиралась Олена Самсонова. Майже три десятиліття в полоні власної матері. У Швеції жінка тримала під замком свого сина з 7 класу. Горе-мати ізолювала свою дитину від суспільства, коли хлопчику було 12 років. Ніхто із сусідів навіть уявити не міг, що поруч із ними мешкає справжній монстр. Вона була дуже ввічливою та хорошою. У нас влітку народилася дитина, і вона завжди запитувала, як немовля. Казала, що у неї також дитина народилася передчасно. Вже дорослого чоловіка, якому виповнилося 41 рік, випадково врятувала рідна сестра. Коли мати потрапила до лікарні, жінка вперше за 20 років зайшла у квартиру, де був її брат. Це було немов у фільмі жахів. Коли я зайшла, квартира була повністю засмічена. Жахливий сморід і працював телевізор. Я тихенько запитала: «Привіт, ти мене чуєш?» У кутку я побачила силует. Він впізнав мене і декілька разів прошепотів моє ім'я. Зі слів сестри, брат був у жахливому стані і ледь говорив. У нього на ногах були виразки та синці. У роті не залишилося зубів. Лише два чорні на нижній щелепі. Шокована жінка одразу викликала швидку. Медики оцінили стан її брата як важкий. Наразі він перебуває в лікарні. Поліція заарештувала 70-річну жінку, яка забрала 28 років життя у власного сина. Зараз злочинниця перебуває під слідством. Як повідомляють місцеві видання, затримана казала сину, що йому хочуть нашкодити оточуючі. Всі спроби сестри привернути увагу соцслужб присікали інші родичі, якими вміло маніпулювала її мати. Він був її улюбленою дитиною. Як розповідає сестра заручника, мати втратила першого сина, і коли народився другий, вона дала йому таке саме ім'я. Казала, що до неї повернулася її дитина. Поліція пред'явила звинувачення горе-матері за фактом позбавлення волі і нанесення тілесних ушкоджень власному сину. Однак жінка свою вину не визнає і все заперечує.